Доброго дня, шановні пані та панове, і презентую вам сьогодні чудову квартиру 115 квадратних метрів, яка знаходиться у місті Ужгород за адресою Загорська, 20. Це надзвичайна квартира, тому що тут є і автономне газове опалення, і чудовий камін, яким можна опалювати перший поверх та частину другого поверха. Ось, і також є альтернативні джерела енергії, це дві сонячних панелі та акумулятор інверторний на 1,5 кВт. Тобто це все йде в комплекті. Зараз буде короткий екскурс по самій квартирі. Це у нас вхідна зона, зона прихожої, вхідні двері, відразу ж туалет. Зона прихожої зроблена так, що роззулись, роздягнулись. Відразу є шафа-купе для верхнього одягу, шафа-купе повністю від підлоги до стелі. Далі східці на другий поверх, ліворуч знаходиться камінна зала. Тут камін, за допомогою якого ви в холодні вечори, якщо, не дай Бог, не буде там електроенергії, так, можете спокійно собі грітися, навіть якщо і буде, то це досить великий плюс. І для самого домашнього, для домашнього добробуту і так далі, для комфорту досить хороший варіант. Телевізор, ТВ-зона, диван, відпочинкова зона, можна тут спати, можна відпочивати, як забажаєте. Є елементи декору на стінах, стеля також цікаво оформлена, вікна п'ятикамерні, металопласт. Ось, йдемо далі. Тут знаходиться чудова зона вітальні, можете використовувати як або вітальня, або, якщо вам буде достатньо цієї кухні, наприклад, зможете тут собі обладнати якийсь робочий кабінет. Є свій власний балкон з гарними видами. В попередньому відео я вам показував, тут були стільчики, столик. Тобто досить гарне місце для відпочинку, особливо вранці випити каву і так далі. Тут зберігаються дрова, за допомогою яких ви зможете опалювати камін. Йдемо далі, сама кухня. Кухня вже після рестайлінгу, тобто було змінено фасади, було змінено повністю всю кухню, дещо дороблено, дещо допрацьовано, і на сьогоднішній день маємо таку красу. Всі повністю полиці верхнього ряду до стелі, тобто вони функціонуючі, все, що вам потрібно, все, що не потрібно, можете поставити тут, покласти туди наверх. Так, починаючи по функціональності розкажу. Досить добре розположений холодильник, тобто беремо продукти з холодильника, тут ми їх складаємо, тут миємо, тут нарізаємо, готуємо до приготування, а далі ми їх готуємо на самій газовій плиті або ж в печі, тут подаємо, потім брудний посуд складаємо в посудомийку, тобто тут ще й посудомийка є. Ось така гарна кухня з своїм вікном, зі столиком для обіду, для повсякденної їжі, наприклад, так. Ну і є прекрасний стіл для прийому гостей. І так, тут санвузол, покажу вже його при зустрічі, щоб не витрачати ваш час. Підіймаємося на другий поверх. Другий поверх досить цікавий, просторий, багато світла за рахунок ось таких брізних вікон. Тут облаштовано дитячу кімнату, тобто на два спальних місця. Забажаєте, можете зробити перегородку і спокійно собі використовувати цю площу як дві окремі кімнати. Маємо три вікна. Тут також санвузол. Санвузол побачите вже при самому перегляді квартири. За цими скляними дверима знаходиться досить глибока і гарна гардеробна. Це також зараз не показую, бо там особисті речі власників. Прямо по курсу господарська спальня. Велика простора, також три великих вікна врізних. Гарне ліжко тут вміщається, бачите, 200 на 180. Ось. І місця тут достатньо. Ось так. Ця шафа ще доробляється зараз. Далі ТВ-зона, як і казав, за допомогою каміна зможете опалювати ще й цю кімнату прекрасну. Ось такий короткий екскурс. З вами був Валерій. Всім, кого зацікавило, пишіть, дзвоніть. Бажаю швидкої всім нам перемоги, Божого благословення та всього найкращого.